Прощання з 31-річним майором Віталієм Магалем відбулося сьогодні на Майдані Незалежності. Відповідальним, хорошим товаришем був. А як говорив про війну, чого пішов, його мотивацію? Захищати Україну пішов. Світла людина, хороший товариш. І загинув як герой. Віталій Магель народився у селі Привільне, що на Дубенщині. Навчався в НУВГП. Після закінчення університету з відзнакою магістратури Віталій залишився працювати в університеті. Він завжди відкликався, завжди допомагав. Таких людей просто дуже мало. Він завжди такий був, він завжди за всіх заступався, завжди всім допомагав, нікого в біді не залишав. Максимально був відкритий до всіх, і його всі любили. Не було таких людей, які про нього могли сказати щось погане. У 2014 році його мобілізували, а вже у 2018 році він підписав контракт із ЗСУ. Був учасником бойових дій в АТО. У перші хвилини широкомасштабної війни Віталій був на службі. Тоді ще виконував обов'язки начальника штабу тероборони Рівненщини. Віталій був начальником штабу 56-го батальйону 104-ї Рівненської бригади тероборони. Пригадую, як ми збирались на наради, формували батальйон, вирішували питання по приміщеннях. Віталій завжди був активний і завжди фактично 56-й батальйон тероборони – це було його дітище. Вони несли, 56-й батальйон ніс своє завдання, свою службу на ділянці державного кордону. Ми з ним познайомилися ще минулого року, коли він організовував цей батальйон. Тому я бачив, як він старається, як він робить все можливе. Він приймав участь в контрнаступі там, на Харківщині. І, скільки я знаю, там вони потрапили в засідку ворога. Поховали Віталія у селі Привільне. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.